Збиті безпілотники та пошкоджена інфраструктура. Армія Російської Федерації вчергове обстріляла Миколаївщину. Виконати останню волю. У Миколаєві рідні та друзі загиблого військовослужбовця Дмитра Лавора очікують дозволу на кремацію. У Веснянській громаді Миколаївського району за власною розробкою виготовляють вдосконалені боржуйки. Подробиці далі у випуску. На Миколаївщині в ніч проти 21 грудня сили протиповітряної оборони збили 13 російських безпілотників типу «Шахет» 131-136. Через падіння уламків у Веснянській громаді зруйновано складське приміщення агропідприємства. Виникла пожежа, яку рятувальники загасили. Люди не травмувалися. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. За інформацією повітряних сил, у Телеграм, під час нічної атаки українські військові збили 34 із 35 застосованих по території України ударних безпілотників армії Російської Федерації. Також 20 грудня об 11:48 артилерійські удари зафіксували по селу Дніпровське Куцурубської громади. Загиблих та поранених немає, повідомили у Миколаївській ОВА. 20 грудня о 23:16 армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по місту Очаків Очаківської громади. Люди не були травмовані, йдеться у повідомленні військової адміністрації. Заступниця Веснянського сільського голови Світлана Цинаковська повідомила кореспондентам Суспільного, що внаслідок атаки російських безпілотників на територію громади у ніч проти 21 грудня частково вибиті вікна в адміністративних та житлових будинках. Станом на 13 годину, розповіла Світлана Цинаковська, сільська рада отримала 8 звернень від місцевих жителів щодо пошкоджених вікон. Сьогодні вночі орієнтовно біля 3 години ночі внаслідок атаки російських безпілотників було влучання в агрофірму, яка розміщена на території Веснянської громади, і пошкоджено орієнтовно 20 будинків, де повилітали вікна з рамами. Як тільки виповнилось 18, Дмитро пішов на фронт. Завжди приходив на допомогу, навіть коли йому було важко. Таким згадує свого загиблого племінника Дмитра Лавора його тітка Світлана. Мама Діми пішла, коли йому було всього 4 роки, і я взяла на себе таку відповідальність. Я попросила свою маму, бо мені не дали дозвіла на його опікунство, і моя мама стала його опікуном. Однак, каже, її мати, як єдина опікунка Дмитра, померла в березні 2022-го, а коли Дмитру виповнилось 18, в квітні 2022-го він почав звертатись до центрів комплектування. В серпні того ж року, каже, він став військовослужбовцем, а влітку 2023-го потрапив на Донеччину. Коли їх перекинули під Авдіївку, його перевели до 47-ї бригади, це бригада штурмовиків. 5 грудня я йому писала, він мені відповів, що тьо Світа, я жив-здоров, в мене все добре. А 6 грудня я прийшла до роботи, мені дзвонила моя донька Юлія і сказала, мам, Діми більше нема, був штурм і під штурмом з 5 на 6 грудня Діма погиб. Друг загиблого Андрій показує подвір'я, на якому колись разом займалися спортом. Поряд школа, в якій вчилися, згадує про останню відпустку Дмитра. Діма як будто чувствовав, що це неладне, тому що цей відпуск був настільки красочний, яркий, і він зустрічався зі своєю дівчиною, яку дуже сильно любив, довго. І у них в якійсь віці все вийшло. Іменно в цьому, в останньому відпуску, вони вперше поцілувалися навіть. И Дима, она уезжала в Польшу, и Дима даже упал немного в депрессию. Ему стало обидно, что со своей любимой девочкой он будет на расстоянии. Його тітка Світлана каже, побратими Дмитра передали, що його останнім бажанням була кремація. Відтак жінка зверталась до Покровської прокуратури за відповідним дозволом. Нам відмовили в кремації. Сказали, що якщо б були прямі родичі, то вони б написали заяву і... ніяких би припон не було, а так як він по документам дитина-сирота, то дозвіл на кремацію ми не можемо отримати. Можна тіла видавати кому попало. Видається він, як правило, родичам або особам, які мають його представляти або довіреність відповідно.
Світлана каже, дружина її брата Вадима не вписала його батьком Дмитра, тому отримати дозвіл на кремацію сина без відповідних документів він також не може. Дали аналіз ДНК, все, щоб доказати, що я первичний його родственник, батько, щоб нам віддали тіло для кремування. Двоюрідна сестра загиблого військового Юлія каже, аби вирішити проблему, звертались до радниці начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Нелі Яровенко. Вона сказала, що опираються всі дві бумажки. Перше, що він був не женат, друге, що він дійсно сирота. Я обращалась в ЗАГС, і мені ці бумаги не дали. Я сказала, так, якщо я забирала свідоцтво про смерть, мені його дали, чому я не можу забрати ці документи? Мені сказали, що по документам так, я йому ніхто, і мені ніхто не дасть. Опять же, в ЗАГСі это сказали, что все доступы к их базам есть у ТЦК, у Алексея. Созвонили с Алексеем, он сказал, что типа он не будет в этом способствовать, потому что типа это как-то там нелегально. Если особо не є особами першої там ступеня спорідності, то я розумію, що напевно ТЦК відмовляє в отриманні цієї інформації. Якщо та особа, яка померла, довірила комусь можливість розкриття цієї інформації, ну, родичі також, якщо вони родичі, з метою поховання особи для його ідентифікації теж можуть звертатися слідчі органи, а ухвалу суду можна отримати. В інших випадках отримання тих персональних даних у нас обмежено. Поки що чоловіка поховали на кладовищі поблизу Мішково-Погорілового. Рідні чекають на результати ДНК. Його біологічний батько, на жаль, не записано в свідоцтві, йому немає ніякої документації. Але ми здали, він здав ДНК, і остання воля нашого захисника, вона буде виконана, вона прийде з моїх будинку. Тому що останнє слово наших захисників, наших хлопців та дівчат, які загинули, захищаючи нас з вами, це закон. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Її можна використовувати з такою підставочкою, якщо потрібно нагріти велику ємкість води чи приготувати їжу. Значить, піднімається така оця платформа, вставляється свічка. Головне – виставити свічку, щоб вона була посередині. Веснянський сільський голова Леонід Мухарський показує буржуйку, яку зробили разом з друзями-волонтерами. Говорить, що 3 тижні тому до них звернулися бійці з передової з проханням зробити такий пристрій. Особливість цієї буржуйки, каже сільський голова, у тому, що вона майже не коптить. Паливо вигорає повністю. Це відбувається завдяки повітряній тязі через спеціальні отвори у конструкції. У нас пройшло 3 тижні, було дуже багато варіантів. Були невдачні варіанти, тому що кожен отвір, розмір отвіру, воно мало велике значення. Свічки під ці буржуйки можна ставити як пчелиний воск, парафін, сонячна олія – теж добре горить. Також смалець, свічки дуже добре себе зарекомендували, тому що від них практично немає запаху і немає угарного газу. І температура горіння набагато вища, ніж просто в окопної свічки. Сільський голова каже, хочуть назвати її «Веснянка». Для транспортування конструкція розбирається. Вартість матеріалів для такої буржуйки, говорить Леонід Мухарський, не більше 500 гривень. Зробити її можна у будь-якій майстерні. Окопні свічки для застосування у таких буржуйках теж виготовляють у Веснянській громаді. Це початкова форма нашої свічки майбутньої, ще основа, так можна сказати. Учениця 11 класу Емілія розповіла, що активно долучилася до виготовлення окопних свічок у жовтні 2023 року. Я роблю це для свого бажання допомогти нашим захисникам. Це як моє стало друге хобі, бо це мало що я можу зробити для захисників, які захищають мою країну, мій сон. Бібліотекарка Любов Мула розповідає, що разом зі школярами почали виготовляти окопні свічки близько року тому. За минулу зиму відправили українським захисникам 500 свічок. Навесні, коли виготовляли останні свічки, ми мріяли, що більше не будемо їх виготовляти, що буде перемога, але не так сталося, як гадалося. З настанням холодів ми знову почали виготовляти свічки. Всім селом збираємо консервні банки, свічки, парафін, віск. Люди приносять огарки свічок. Бібліотекарка каже, щодня після уроків приходять не менше 4-5 школярів і готують основи для свічок. Віск чи парафін заливає сама вдома, бо техніка безпеки не дозволяє робити цього з неповнолітніми. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.
Це самка Бороданя. В Миколаївському зоопарку вона живе сама, але невдовзі отримає пару завдяки програмі обміну всередині країни. Натомість на Полтавщину тимчасово відправлять пару білоплечих орланів, пару орланів-білохвостів та сипа білоголового. От біопарку Ковалівка ми отримуємо самця бородача нашої самки. Це дуже рідкі для нашої страны птицы, и насколько я знаю, они у нас в Украине есть только вот у них и у нас. Цьогоріч з Миколаєва до Швеції поїхав молодий самець леопарда далекосхідного. Його батьки раніше були передані місцевому зоопарку за тією ж програмою обміну рідкісними тваринами, щоб зберегти та збільшити популяцію виду. Це найрідший підвид леопардових в природі, говорить Юрій Кириченко. Популяція складає всього близько 100 особин. Совсем недавно, несмотря на большие трудности из-за войны, нам удалось отправить самца урмана в шведский зоопарк города Эскильстуна. И, ну, были немало трудностей, мы преодолели. Через безпекову ситуацію в країні та війну без пари залишається самиця снігового барса Таши. Ми вже все договорились і повинні були привезти їй партнера із сталінського зоопарку накануні війни, початку війни. І нам, звісно, це не вдалося. І так вона от продовжує у нас жити в одиночестві з надіждою, що після нашої перемоги ми все-таки зможемо їй привезти довгожданного партнера. А так вона достатньо вже багато часу живе сама. Це група сіамангів. Ряд приматів, родина людиноподібних мав. Молодь гецає вольєром. Мати тримає мале мавпеня біля себе, а батько чухає лапу. Звідси дві самиці відправились до Сполучених Штатів. Тепер ще потрібно вирішити вопрос, куди давати сам забирати, ну, відправити самця із цієї молодого самця із цієї групи. Тепер треба знайти йому місце жительства. Тому що вони кількість їх росте, а місце для їх дальнейшее содержание все становится меньше и меньше же площади. Теперь надо искать новое место жительства. До зоопарку цьогоріч привезли самку каракала та шпороносну черепаху. Остання зараз на карантині. В умовах війни суттєво ускладнилась логістика та збільшилась вартість транспортування тварин, говорить Юрій Кириченко. Наші колеги намагаються, і ми теж з ними в складчину яким-то образом совместить, сделать не одну поездку, а несколько из разных зоопарков. Как бы, заезжая из зоопарка в зоопарк, мы передаем животных друг другу. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.